вимірює пил. Ми відправляємо їх на пости, і там на протязі 20 хвилин через них прокачується повітря, і пил осідає на фільтр. Потім нам відправляють знову ці фільтри, і ми можемо їх зважити, і різниця їхньої маси – це буде вага фільтру, вага пилу, який осів. З допомогою цих фільтрів працівниці лабораторії спостережень за забрудненням природного середовища відбирають проби повітря. Ось ці привезли із стаціонарного посту спостереження в Ужгороді. Неозброєним оком видно забруднення пилом. Але бувають дні, коли колір фільтрів вражає. Деколи приходять фільтри, які буквально чорні або сірі. Ми це дихаємо? Так. Забруднення повітря – одна з трьох екологічних проблем, що найбільше турбують українців. І тут нічого дивного – воно шкодить органам дихання, серцево-судинній і центральній нервовій системам. З чистотою повітря Закарпатський гідрометцентр в місті Ужгород спостерігає з 1992 року. Починаючи із 92-го і до початку 2000-х років, ми завжди майже знаходилися в вісімці міст із найбільшим забрудненням. У нас було досить високе забруднення. У 2011 році ми вийшли на друге місце по рівню забруднення в Україні. Ужгород мало продувається, бо місто знаходиться у такій собі ямі. Та останні три роки ситуація забруднення повітря в рази змінилась. Значну лепту у цьому відіграв карантин. Останні два роки в зв'язку з карантином не характерні. У нас тепер йде рекорд по чистоті повітря, але ми всі розуміємо, чим це викликано. Тому що були обмеження не тільки в нас, були і в наших сусідів, а повітря – це таке рухливе таке середовище. Згідно аналізів, у місті спостерігається викид фольмальдегіда у повітря. Багато пилу. Серед причин – велика кількість транспорту, об'єкти постачання електроенергії, газу, пари, переробна промисловість. Під час штилю утворюється смог. У нас був у 2014 році восени смог. Крім того, восени городники, дачники люблять спалювати все, що лишнє на городі. Значить, крім того, і від того також утворюється якийсь рівень забруднення атмосфери. Від забруднення повітря страждають і всі живі істоти, але уникнути його вкрай важко. Сучасний розвиток суспільства характеризується великою чисельністю населення, а також і зростанням економічних та енергетичних потреб. Аби бодай якось оберегти себе від забруднення, фахівці радять часто робити вдома вологе прибирання, гуляти в лісі, подалі від дороги. Не рекомендують грітися газом на кухні.